У капітана команди «Буревісник» Сергія Прияна зламаний палець ноги. Попри це хлопець прийшов на тренування разом з іншими гравцями. Каже, командний дух понад усе. Головне регбі – це концентрація, це командна гра. І не забувати, що регбі – це для жорстких. Якщо ти привик, що за тобою завжди мама опікується, то смисла сюди нема приходити. Бійцівські якості і взаємоповага гравців «Буревісника» допомогли їм перемогти на міжнародному турнірі в Молдові. Сергій каже, там були цікаві матчі та найбільше запам'ятався один із них з молдовською командою. Саме більше мені запам'яталась перша гра проти одних молдаванів. Вони були дуже великі, ростом такі, напевно, наш тренер. Такі бугаї. Ну, ми зібралися і виграли їх, я думаю, не помиляюсь, рахунок 6-2. З перемогою з Молдови повернулися хлопці «Буревісника» 2006-2007 років народження. Тут головою 10-річний Максим Мельничук. У команді він нападник. Каже, коли став капітаном, відповідальність зросла в рази. Я займаюся один рік. У мене, коли я прийшов, у мене дуже добре все виходило. Я спочатку дуже добре грав. І я ще ходив більше упорно, і я став капітаном команди. Капітан має вміти розподіляти ігроків по позиціям, говорити, кого вони мають брати на захват. Міжнародні змагання в Молдові для наших регбістів стали стартом нового сезону. На них команди їхали здебільшого за досвідом, та перемога розкрила перед ними нові можливості. В даному турнірі ми прогнозів ніяких не ставили на, скажімо, перемогу. Саме головна була задача набути ігрового досвіду, досвіду в міжнародних іграх. По результатам цих матчів, які ми зіграли, по результатам місць, які ми зайняли, перші місця нас запросили на міжнародні юнацькі спортивні ігри, які будуть в Австрії в червні місяці. Хлопці з «Буревісника» вже готуються до літніх змагань. Тренуються 6 разів на тиждень, протягом яких покращують фізичну форму і відпрацьовують техніку гри. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.